Расстрелян патруль ГАИ. Все произошло в Киеве, в Святошинском районе этой ночью. Убиты два инспектора, третий ранен. В МВД официально подтвердили эту информацию. Известно, что правоохранители преследовали джип, водитель которого нарушил правила дорожного движения. После того, как джип был остановлен, люди, находившиеся в машине, начали стрелять по милиционерам. Открыто уголовное производство. Загинувши інспекторам ДАІ 41-42 роки, вони мають досвід в роботі, ретельно вивчаються всі обставини злочину, тому ми ще раз звертаємося до громадян, які мають інформацію щодо скоєння злочину, просимо зателефонувати або до чергової частини департаменту ДАІ, або управління ДАІ в місті Києві, або на лінію 102.